ефірі 700 секунд у студії Тетяна Цуркан. Вітаю вас сьогодні у випуску. В Україні запроваджено режим надзвичайної ситуації. 25 березня пройшла позачергова сесія з Хмельницької міської ради сьомого скликання. 24 березня було запущено Кілійську насосну станцію, яка не працювала майже 20 років. 24 березня відбулося засідання виконавчого комітету з Хмельницької міської ради. А також у нашому випуску – курс валют та прогноз погоди. Уряд запровадив режим надзвичайної ситуації на всій території України на 30 днів – до 24 квітня 2020 року. Таке рішення сьогодні, 25 березня, було прийнято на засіданні Кабінету міністрів. Це рішення було обумовлено тим, що випадки захворювання на COVID-19 вже виявлені в 13 областях, передає урядовий портал. Як наголосив прем'єр-міністр Денис Шмигаль, режим надзвичайної ситуації не обмежує конституційні права громадян, а лише консолідує зусилля для подолання загрози. 25 березня пройшла позачергова сесія з Хмельницької міської ради сьомого скликання. На порядок денний було винесено лише одне питання – проведення пленарних засідань, спрямованих на запобігання виникненню та поширенню коронавірусної інфекції. В ході засідання міський голова Андрій Абрамченко прокоментував, наскільки готові медичні заклади до можливого спалаху, чи забезпечення усім необхідним, та скільки місць виділено для ймовірних хворих. Докладніше дивіться у нашому сюжеті. Дистанція метр та суворий масковий режим. За таких умов зранку 25 березня пройшла закрита позачергова сесія з Хмельницької міської ради сьомого скликання. Навіть журналістам проводити зйомку було дозволено лише з балкона за наявності захисної маски. На порядку денному лише одне питання. Стосується воно подальшої роботи, а саме проведення пленарних засідань у період карантину. Перед початком міський голова Андрій Абрамченко традиційно коментує ситуацію із коронавірусом в місті. На щастя, у нашому регіоні його поки що немає. До того часу, коли тут буде спалах, і якщо він буде, Ізмаїл має бути готовим, відзначив мер. Як будуть розвиватися події далі, ніхто не знає. Брошен серйозний визов миру, нашій країні, нашому місту. Він може розвиватися по сценарію Італії, неблагоприємний, або по сценарію Кореї, благоприємний. Ми готуємося до сценарію Італії. Надіємося, що у нас буде сценарій Кореї. Враховуючи досвід 2016 року, коли для боротьби з ротовірусною інфекцією був створений єдиний медичний простір, міська влада вирішила об'єднати сили і ресурси трьох лікувальних закладів міста. Сьогодні освобождаються міста інфекційної лікарні і в срочному порядку готуються бокси. В цьому задіяні і сили міста Ізмаїла. Сьогодні готуються міста Дунайської басейнової лікарні і резервні місця повторної хірургії міста Ізмаїла. Найбільшу кількість місць для лікування хворих на коронавірус наразі підготовлено в інфекційній лікарні. Інфекційна лікарня – 70 місць, 40 взрослих, 30 дитячих. Там будуть розміщатися тяжело больні. В випадку, якщо буде переповнена лікарня інфекційна, відділення інфекційної санаційної лікарні, це друга хірургія, теж зараз в срочному порядку готується. Лікарні будуть забезпечені апаратами штучної вентиляції легенів. Всього в Ізмаїлі їх 17. У разі необхідності застосовуватися для боротьби з коронавірусом будуть 14, підкреслює міський голова. Три апарати будуть знаходитися в центральній міській лікарні для лікування тяжкобольних, больних для соматичного лікування. У нас ізолюється повністю перинатальний центр і соматичні хворі в центральній міській лікарні. Там залишаються три апарати. Чотири апарати залишаються в Дунайській обласній лікарні, де будуть лікуватися хворі середньої тяжкості. Єдина можливість полегшити лікування хворих на коронавірус – своєчасне підключення до апарату штучної вентиляції легенів. Тому наразі у терміновому порядку розпочато будівництво власної кисневої станції. Ми благодаримо сьогодні Банк Південний, який оплатив 1,5 мільйона, приобрел оборудование для кислородной станции. Силами города начинается монтаж кислородной станции, капитальный ремонт самой кислородной станции. Задача поставлена в кратчайшие сроки ее запустить. У нас на это уйдет от 2,5 до 3 недель. Що стосується транспортних перевезень, усі маршрути продовжують курсувати. Єдине, що будуть введені спеціальні графіки. У нас є маршрути, де взагалі люди не їздять із Хмельниччини. Ця ситуація моніториться в щоденному режимі.
Будет создан комфортный режим проезда. Это касается поездки на работу, с работы, в лечебное учреждение при необходимости, в здание администрации і так далі. Крім цього, на період карантину міською владою було прийнято рішення зняти усі пільги на проїзд школярів. Школьники устроили забаву кататься по городу на автобусах з одного маршруту на другой, поэтому пусть сидят дома. У нас не работают сегодня ни дошкольные, ни школьные заведения, ни кружки. Пусть, пожалуйста, находятся рядом при домах. У зв'язку з ситуацією мерія запропонувала депутатському корпусу та виконкому перейти на режим дистанційної роботи, адже повністю згорнути діяльність неможливо. Ми не можемо дозволити собі, щоб в це складне час для міста були паралізовані виконавча і представницька влада місцевого самоуправління. Тому приймається ряд рішень, які дозволяють ефективно працювати як виконавчому комітету, як колегіальному органу, так і городському совету, як колегіальному органу. 28 за, 0 проти. Депутати пропозицію одноголосно підтримали. Наталя Гаврилова, Дмитро Карчабан для програми новин. За останні декілька років рівень води в озері Катлабок досяг критичної відмітки. Наразі виникла гостра необхідність поповнення водосховища донайською водою шляхом підкачки насосної станції. 24 березня було запущено Кілійську насосну станцію, яка не працювала майже 20 років, задля урегулювання рівня води в озері. Докладніше дивіться репортажі нашого кореспондента. Глобальне потепління є однією з головних проблем останнього десятиріччя. Торкнулося це питання із Маїрського району. Наразі рівень води у водосховищі Катлабок досяг критичної відмітки. Починаючи з посушливого літа минулого року, водосховище знаходиться на межі пересихання. Сьогодні ми знаходимося у берегу озера Катлабок, на котором находятся 4 насосные станции, которые подают населению воду чисто на хозяйственные нужды. В данный момент у нас критическая ситуация, она, в принципе, еще с прошлого года началась в связи с резким падением уровня в озере Катлабок, которое привело вместе с тем к повышенной минерализации земли. Это, понятно, засоление грунта. И самое страшное, что сегодня, если понаблюдать, сегодня уже практически водозабора нет. Через замулення підвідних каналів, розчистка яких не проводилась багато років, самопливне поповнення Катлабуха із-за низьких рівнів води Дунаю неможливо. Потребується підкачка води з річки Дунай за допомогою насосної станції. Ми зараз з вами знаходимося на одній з головних насосних станцій, називається вона НС-1 Суворовська. Насосная находится на озере Катлабок, и на самой насосной оборудовании здесь 4 агрегата. Каждый агрегат дает по 1 кубу в секунду. Назначение ее для подачи воды в подкачивающие насосные станции, то есть к этой насосной станции привязано еще 6 насосных станцій, які подають воду непосередньо на поля на орошення. Завдяки роботі Суворовської насосної станції відбувається поповнення запасів води Покровського водосховища. Але при сьогоднішньому стані рівня води у озері Катлабок робота цієї станції значно ускладнилась. Ми сьогодні з вами бачили, наскільки нагонні вітри і наскільки сьогодні низький рівень в Катлабоке, тому що і при данных условиях насосная практически это работать не может. Почему? Потому что, во-первых, вода из подводящих каналов, она отводится, і мінералізація доволі-таки висока. Питання про необхідність примусового поповнення озера неодноразово підіймалось органами місцевої влади, і завдяки фінансовій підтримці водокористувачів та місцевої влади Ізмаїльське управління водного господарства після підтвердження фінансування з Державагентства заходів з підкачки води у обсязі понад 8 мільйонів гривень провели профілактичні та наладочні роботи і підготували до запуску Кілійську насосну станцію, яка не працювала майже 20 років. Ми совместними усиллями с управлением водного хозяйства, с областным советом. На последней сессии, которая прошла вот буквально месяц назад в областном совете, я подготовил обращение на кабинет министров и хочу поблагодарить всех, весь депутатский корпус. Практически все поддержали. Мы отправили такое обращение на кабинет министров, на премьера лично о том, что необходимо средства для того, чтобы закачать в Катлабок воду и дать людям и как для питья, и так и для сельхозназначения. Еще раз хочу сказать спасибо, откликнулись, реально деньги сейчас начнут поступать в
в размере больше, чуть больше 8 миллионов. И для того, чтобы мы сегодня запустили эту станцию. Зараз знімальна группа Ізмаїльського телебачення находится на Кілійській водонасосной станции. Наразі відбудеться легендарный момент. Зараз буде відновлено ее работу вперше за 20 лет. Виділення коштів на поповнення водосховища Дунайською водою шляхом підкачки насосною станцією є результат спільної роботи державних органів влади, органів місцевого самоврядування, водокористувачів та водогосподарських структур задля запобігання екологічної катастрофи та забезпечення місцевого населення водними ресурсами. Таке значимое событие впервые за 20 лет сохраненная насосная подаст воду в озеро Котлаву. Но эта проблема возникает, не она не возникла сегодня. Все, что необходимо, мы будем делать дальше, потому что народ нас выбрал. Для чего? Для того, чтобы мы занимались теми делами, которые сегодня волнуют людей и которые необходимо решать. Водосховище Котлабух є джерелом водозабезпечення 15 тисяч місцевих мешканців. Його воду використовують 6 населених пунктів для господарсько-побутових потреб населення. Дійсно, майже 20 років насосна станція не запускалась, тому що ми могли природньо поповнити водосховище водою. Але наразі ми в таких умовах, коли ми можемо залишити без води майже 15 тисяч населення місцевого. Ви знаєте, що всі населені пункти, які навколо Котлабуха, вони використовують воду не тільки для зрошення, це і господарсько-побутові потреби. Ну, багато різних напрямків використання води з водосховища Котлабух. І це їхнє подекуди єдине джерело водопостачання, тому ми не могли ризикувати цим. Держводагентство прекрасно розуміє, що це велика соціальна складова. І в умовах обмеженого фінансування Держводагентство знайшло кошти, це не маленькі кошти, це понад 8 мільйонів гривень для того, щоб закачати воду. Виділених коштів вистачить на підняття рівня водосховища на 40 сантиметрів. У подальших планах підняти рівень води ще на 60 сантиметрів, адже саме такого показника необхідно дотримуватися для нересту риби у водоймі. Ксенія Переверзєва, Дмитро Карачабан для програми новин. 24 березня відбулося засідання виконавчого комітету Ізмаїльської міської ради. Порядок денний включав 31 питання. Перед початком засідання мер міста Андрій Абрамченко повідомив про ті заходи, які міська влада приймає, щоб не допустити розповсюдження коронавірусної інфекції в Ізмаїлі, та який алгоритм дій випрацьовано у випадку можливої епідемії. Докладніше дивіться далі. Засідання виконавчого комітету Ізмаїльської міськради 24 березня мер Андрій Абрамченко розпочинає з повідомлення статистики щодо захворівших на грип та ГРВІ, які наразі знаходяться в інфекційному відділенні. 48 пацієнтів, 31 з признаками ГРВІ, остальні – нерспіраторні захворювання. Ми інтенсивно проводимо роботу по освобожденню коек в нашій інфекційній лікарні, тому що випадки вспышки на території Ізмаїла Ізмаїльського району и прилегающих районов болезни, обернутых вирусом, коронавирусом, значит, будут поступать тяжелые больные именно в инфекционную больницу. Доки ще є час, місто швидкими темпами готується до можливої епідемії коронавірусу. Так, на базі Дунайської обласної лікарні встановлюється медична киснева станція. Це стало можливим завдяки благодійній діяльності банку «Південний», який профінансував її встановлення. Город сьогодні производить капітальний ремонт здания кислородной станции, готовит его к монтажу оборудования. Завтра планируется приход оборудования. Работы планируется завершить в течение 3 недель. Вот станцию в эксплуатацию. Завдяки цій станції кисень будуть вести з обласного центру, що позитивно скажеться на оперативності медичних дій. Производительность станции 2 компрессора по 7,5 кВт будет производить 100 литров кислорода в минуту. Нам позволит подключить 125 кроватей больных средней тяжести. И она в состоянии обеспечить 125 кроватей кислородными масками. Это средние больные. Применение кислородных масок позволит
облегчить лечение и не довести до тяжелого состояния. Як повідомив міський голова, усього в Ізмаїлі знаходяться 17 апаратів штучної вентиляції легенів, що складає 25% від загальної їхньої кількості на Одещині. Дунайської басейної больниці 8, центральної городської больниці 5, центральної районної больниці 4. Дунайської басейної больниці серед цих 17 ВЛ 2 високого класу. При необхідності інтубації можна підключити 14 пацієнтів. Три апарати ми плануємо ставити под реабилитацию. То есть у нас есть детские отделения, у нас есть роды, родоспоможение, перинатальный центр, хирургия. Мы там оставляем дежурными три аппарата. Разъяснив міський голова и алгоритм размещения хворих у випадку эпидемии. Все тяжелые больные планируются размещать в инфекционные больницы. 70 коек, 40 взрослых, 30 детских. Реально увеличить до 100 койко-мест, эта работа уже ведется. Больные в средней тяжести будут размещаться в Донецкую областную больницу на тех койках, где будут кислородные маски. В центральной городской больнице будут размещены соматические больные. Это все другие больные с другими заболеваниями. Это травма, неврология, детское отделение и так далее. За рахунок резервного фонду буде забезпечене харчування медичних працівників терміном на місяць, зазначає мер. Окрім того, місто забезпечить харчування одиноких літніх городян. За счет средств городского бюджета будет предусмотрено питание медработников центральной городской больницы, центральной районной больницы и Дунайской областной больницы. При появлении больных COVID-19 и в работе в очаге заранее подготовить, и мы решили, мы сегодня совещание провели, в центральной городской больнице, это хирургия, третий этаж для медперсонала, который будет находиться на работе и там будет жить. И в Донецкой бассейной больнице второй этаж терапии. Что касается инфекционной больницы, будет три бригады, которые будут заходить в очаг на 3 недели. И после выхода из этого очага уходить на карантин на 2 недели. В эти бригады входят работники центральной городской больницы, центральной районной больницы, і Донецької обласної поліції. Міський голова також повідомив, що необхідні дезасоби, маски та захисні костюми для медиків купуються у потрібному об'ємі. До того ж, у час реальної загрози епідемії усі медичні заклади, розташовані в Ізмаїлі, працюють злагоджено, як ланка єдиного ланцюга. Ми створили на території Ізмаїла єдине медичне пространство протидії коронавірусу. Всі наші лікарні заклади діють согласовано, по єдиному плану, взаимозамещая, как мы сегодня говорим, размещение больных, как будет проходить, полная согласованность. Также это касается и приобретенных средств защиты и дезинфекции. Все, что будет не хватать Дунайской областной больницы, все, что будет не хватать центральной районной больницы, инфекционного отделения, будет предоставляться центральной городской больнице. И наоборот, в случае необходимости. Докладніше про рішення, прийняті Ізмаїльською міською радою під час засідання виконавчого комітету стосовно недопущення розповсюдження коронавірусної інфекції в Ізмаїлі, ви зможете дізнатися у програмі від першої особи одразу після випуску новин. Тетяна Цуркано, Дмитро Каречебан для програми новин. А зараз до вашої уваги курс валют та прогноз погоди. Сьогодні на Міжбанку такий середній курс валют. Долар США – купівля 27 гривень 95 копійок. Продаж – 28 гривень 13 копійок. Євро – купівля 30 гривень 24 копійки. Продаж – 30 гривень 48 копійок. За повідомленням Донецької гідрометеобсерваторії, в Ізмаїлі очікується хмарна погода з проясненнями без опадів. Вітер північно-східний – 9-14 метрів на секунду. Температура повітря вночі – 1-3 градуси тепла. День – 9-11 градусів з позначкою плюс. В Одесі – малохмарно. Вітер північно-східний – 6-7 метрів на секунду. Температура повітря вночі 6-7 градусів тепла, день 7-8 градусів вище нуля. Усі випуски 700 секунд ви можете переглянути на нашому сайті izmiltv.com. А це були усі новини на сьогодні. Дотримуйтесь умов карантину та до зустрічі у наступних випусках новин.